Друзі, вітаю! Ви дивитесь 24-й канал. Мене звати Анастасія Наріцина, і я буду з вами працювати впродовж наступних 2 годин. Ви залишайтеся із нами, тому що ми говоримо про актуальне та важливе. Ну і, звісно, я закликаю вас підтримувати нашу роботу на Ютубі. Знаходьте 24-й, ставте свої вподобайки, підписуйтеся на наш канал, якщо ви досі цього не зробили, і також поширюйте відео, аби більше людей отримували якісну аналітику і перевірену інформацію. Ну і зроблю короткий анонс цієї ефірної години, тому що говоритимемо насправді багато про що. Розпочнемо із актуальних новин. Розкажу вам про неспокійну, на жаль, ніч в Україні і також про неспокійну ніч у тимчасово окупованому Криму. Ну а далі ми поговоримо про те, що відбувається у Білорусі, про ту кількість вагнерівців, які вже приїхали на полігони, ну і про те, що вони начебто хочуть проводити вже навчання на кордоні з Польщею. Тому залишайтеся з нами, ми обов'язково все вам розкажемо в деталях, буде надзвичайно цікаво. Ну і, як обіцяла, розпочну із актуального. Сьогодні вночі в окупованому Криму пролунали вибухи. Їх чули у Севастополі та Феодосії, про це повідомляють місцеві телеграм-канали. І жителі окупованого Севастополя написали, що звуки вибухів чули у Гагарінському районі. Також гучний вибух пролунав у районі Феодосії. Пізніше кримські телеграм-канали з посиланням на окупаційну владу повідомили, що нібито у місті проходять навчання зі стріляниною. Ну, завжди, якщо десь там у них вибухає, то це бувають навчання. Хоча на відео видно навіть результати, що вибух таки був. Ну, і вже пізніше повідомила окупаційна влада Криму Аксьонов, що в одному з населених пунктів на північному заході півострова безпілотник пошкодив 4 адміністративні будівлі. Також, за словами гауляйтера Аксьонова, нібито внаслідок удару дрону загинула дівчина-підліток. В місцевому телеграм-каналі почали повідомляти про те, що зараз там проводять і оцінюють пошкодження, які завдали ці дрони, опублікували ось такі відео, які ви зараз бачите на своїх екранах, і сказали, що в одному із населених пунктів, а саме Роздольне, введен уровень муніципальної чрезвичайної ситуації. І, як розповів так званий голова цього району, сформірувані групи почали обхід граждан по поселку, определяють нанесений ущерб. Чому почали обхід місцевих? Тому що, мабуть, шукають якихось диверсантів, як завжди, аби точно знайти тих людей, хто начебто причетний до коригування вогню, а можливо і до запуску тих безпілотників. Але ми неодноразово повідомляли, і я думаю, росіяни також в курсі, що Крим – це українська територія, і ми будемо його повертати. І зараз точно не варто їхати туди відпочивати на пляжі, ну тому що може щось потім з неба і упасти. До речі, я нагадаю, що напередодні на військовому полігоні у Кіровському районі Криму здетонували боєприпаси, казали, що будуть ту пожежу гасити приблизно день-два, і уже сьогодні з'явилися свіжі знімки цього військового полігону, і дійсно там досі ще щось детонує. Тобто величезний склад з боєприпасами вдалося вразити. Зокрема, на супутникових знімках, які оприлюднили в мережі схеми, видно наслідки цих вибухів та пожеж. І військові експерти вважають, що там був військовий склад російської армії. Він знаходиться неподалік Старокримського військового полігону у Кіровському районі Криму. При цьому російські пропагандисти з посиланням на МЧС повідомляють, що на полігоні досі відбувається детонація, але вже значно рідше. Окупанти заявляють, що ситуація стабілізується. Ситуація стабілізується лише тоді, коли ми повернемо усі наші території, а для цього потрібна робота і наша з вами, тому що не забуваємо за донати для Збройних сил України. Я зараз закликаю вас також долучитися до нашого збору, який ми відкрили нашим фондом, збираємо на гранатомети для військовослужбовців. Сума величенька, понад 1 мільйон, понад 1,5 мільйони гривень. І я знаю, що ця сума, ми можемо з вами її назбирати, тому що вже неодноразово закривали ми величезні збори буквально за декілька днів. Тому я закликаю і вас, будь ласка, долучитися до цього.
Ну, а з приводу того, що окупанти не дають спокою нам з вами, вже третій день поспіль обстрілюють вони південь нашої держави, двоє загиблих та понад 20 поранених, серед яких діти, зруйновані, пошкоджені будинки і знову влучання в портову інфраструктуру. Такі наслідки масованої нічної атаки росіян на південь України. Президент Володимир Зеленський вже відреагував на цей ракетний терор. Він заявив, що російські терористи продовжують свої намагання зруйнувати життя нашої країни. На жаль, є поранені та загиблі. Гарант висловив свої співчуття рідним та близьким і також зазначив, що немає у держави зла ракет, які були б сильніші, ніж наша воля зберегти життя, підтримати один одного і перемогти. Крім того, президент Зеленський подякував усім нашим силам оборони, усім тим, хто допомагає і робить все для того, аби закрити наше небо. Подякував воїнам, рятувальникам, лікарям, місцевій владі та волонтерам. І, звісно, працівникам портів, які роблять усе, аби зберегти нашу інфраструктуру. Ну, і я додам інформацію, яку оприлюднили протиповітряні сили оборони, що знищили 5 із 19 крилатих ракет і 13 із 19 шахедів. Дрони «Камікадзе» цілили і на північні регіони України, але найбільший удар припав саме на Миколаївщину та Одещину. Окупанти атакували калібрами, іскандерами, оніксами та ракетами Х-22. Окупанти використовують ті типи ракет, які сили ППО не можуть збити на півдні. Про це сказав речник повітряних сил Ігнат. Каже, що ракети Х-22 летять з високою швидкістю. Це понад 4 тисячі кілометрів на годину і заходять на ціль по балістичній траєкторії. Тому їх дійсно важко виявити. Крім того, ракети «Онікс», які останнім часом почали запускати окупанти, вони є протикорабельними, випускають їх з Криму. І вони спочатку летять на великій висоті зі швидкістю більше 3 тисяч кілометрів на годину, а вже потім опускаються, і через те, що вони дуже низько летять, їх важко виявити, не кажучи вже про збиття. Можна це зробити за допомогою систем радіоелектронної боротьби, ну і, звісно, що за допомогою систем Patriot або SAMPT. Тому вони нам треба для того, аби закрити усі регіони нашої держави. Ну і додам саме про наслідки ось цих влучань. Через ракетну атаку росіян є загиблі в Одесі і в Миколаєві. В Одесі постраждали 8 людей, серед них дитина та 3 співробітників ДСНС. Зруйнована адмінбудівля, під завалами знайшли тіло загиблого чоловіка. Він був охоронцем цивільної будівлі 2002 року народження. Про це повідомив голова Одеської ОВА Кіпер. До міських лікарень госпіталізували 3 постраждалих. Всі 3 перебувають у стані середньої ступені важкості. У людей осколкові поранення та отруєння продуктами горіння. Шановні друзі, що тут сказати? Чергова терористична атака нелюдів, тварі на мирне місто Одеса. Ви подивіться, що вони витворяють. Це дитячі ясли. Поруч дитячі садочки. Поруч мешкають мирні люди. Зруйнували все. Шукаємо під завалами людину. Постраждала людина, яку доставили до лікарні в тяжкому стані. Що тут казати? Нічого казати. Тварі, не люди. І я не знаю, я тримаю емоції, бо вони через край. Через край. За все буде відповідь. Буде за все відповідати. Перед людством, перед Богом. Країна-терорист, ось мер міста Одеси Геннадій Труханов показав, що які наслідки має ця нічна атака на Одесу. Дійсно, пошкоджені дитячі садочки, будівлі, але крім того, що пошкоджені навіть портова інфраструктура, то в Одесі внаслідок ракетного удару постраждало і консульство Китаю. Хотілося б почути і реакцію від цієї держави, тому що дійсно там начебто уламками пошкодило будівлю.
Що стосується Миколаєва, то знову ж таки армія країни-агресора Росії атакувала двома крилатими ракетами центр міста. У місті пролунала серія гучних вибухів, у житловому будинку виникла сильна пожежа, загинула одна людина і постраждали щонайменше 19-ро, зокрема діти. Тіло чоловіка дістали з-під завалів будинку у центрі Миколаєва. Крім того, під час гасіння пожежі травмувався працівник ДСНС. Надзвичайники врятували двох людей та евакуювали 30 мешканців будинку. Зазначається, що приліт був саме по центру міста. Сильне займання виникло у житловому триповерховому будинку. Біля нього утворилася величезна вирва. Щонайменше 5 житлових багатоповерхових будинків зазнали пошкоджень. Їх від'єднали від електропостачання задля проведення рятувально-пошукової операції. Ну і повідомляють у прокуратурі, що за процесуального керівництва Миколаївської обласної прокуратури розпочато досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни за ось ці обстріли, які творять ці нелюди на нашій землі. Російський терор відбувається проти мирних людей та об'єктів інфраструктури, складів у спробі знищити можливості постачати продовольство до країн глобального півдня. Відповідь на цей терор є лише одна – це протидія. Про це написав у своєму телеграм-каналі керівник Офісу президента Андрій Єрмак. І хочеться дійсно, аби реакція світу однозначно була на ці події, те, що окупанти знищують усю портову інфраструктуру, і при тому ж також і житлові квартали наших українських міст. І ось сьогодні вже відомо, що Рада міністрів ЄС обговорить ситуацію на півдні нашої держави, де країна-терорист палить зерно, руйнує порти. Сподіваємося, що ЄС не обмежиться, як вони люблять говорити, своєю глибокою стурбованістю, а реально будуть якісь, зокрема, відповіді. Тому що вже була реакція і від представника ЄС закордонних справ і політики Жозепа Бореля, який сказав, що вихід Росії з Чорноморської зернової ініціативи, пов'язані з цим виклики, будуть серед головних тем зустрічі сьогоднішньої, про яку я вже зазначила. І він також сказав, що це варварське ставлення, і Рада сьогодні буде про це говорити. У спілкуванні із головою нашого відомства за кордоном, Міністерства закордонних справ Кулебою, каже, що ми отримуємо більше інформації, Кулеба має підготувати і оприлюднити звіти, що трапляється нині на півдні держави, що робить країна-терорист. І вже всім зрозуміло, що дійсно окупанти створюють глобальну продовольчу кризу. Але вихід із цього точно є, і ми маємо триматися і підтримувати один одного, і точно не забувати про те, що весь світ з нами, і країна-терорист точно буде нести покарання за свої дії. А зараз хотілося б поговорити і також про цікаву тему, саме про тему вагнерівців, які прибувають на полігони до Білорусі, і про це ми зараз поговоримо із Олександром Азаровим, засновник ініціативи колишніх білоруських правоохоронців «Байпол». Олександр, вітаю вас. Добрий день. Действительно, очень интересная тема. Получается, что по состоянию на вечер 19 июля в Беларусь прибыли 9 колонн ЧВК «Вагнер», сообщает об этом мониторинговая группа «Белорусский Гаюн». И в самой ЧВК заявили, что в республику приедут приблизительно 10 тысяч наемников. По вашему мнению, почему Лукашенко согласился на такой шаг и какие будут стоять перед этими наемниками задачи? Значит, официально Лукашенко заявляет о том, что вагнеровцы будут участвовать в подготовке белорусских военных. Но мы знаем, что подготовка, она происходит, но это не главное, поскольку 10 тысяч, как они заявляют, человек не могут участвовать только в подготовке. У них есть другая цель. Вот. Значит, Лукашенко реально невыгодно нахождение вагнеровцев на территории Беларуси. Я думаю, что он принял это решение только по приказу Путина. Вот. Лукашенко не терпит на территории Беларуси сильных лидеров. Мы знаем, что Пригожин сильный лидер, он организовал поход на Москву. Вот. И Лукашенко не хочет, чтобы такой поход мог повториться только уже на Минск.
Поэтому он мог принять это решение только под принуждением. Но одно дело принять одного Пригожина, а другое дело принять там 10 тысяч военнослужащих. Вот поэтому у этих военнослужащих есть скрытая цель, хотя они уже публично заявляют, что они планируют нападать на Польшу, на Литву, на Сувалковский там перешеек, и для этого они собираются. Сейчас же мы имеем информацию, что их приехало не более 2000. Они находятся в Осипоевском районе, в одном лагере, и занимаются обучением белорусских военнослужащих территориальной обороны, а сейчас появилась информация еще и сил специальных операций. Вчера в сети появилось видео, где главарь этой террористической организации «Вагнер» Пригожин впервые после своего неудачного похода на Москву выступил перед своими наемниками. И на видео видно, что Пригожин называет позором действия российских войск в Украине и заявляет, что вагнеровцам не стоит принимать в нем участие. Ну и еще, по его словам, ЧВК будет пребывать в Беларуси некоторое время и при необходимости сделает вооруженные силы этой страны второй армией мира. То есть он говорит о том, что белорусская армия может стать второй армией мира. Как это вообще возможно и как оцените это выступление Пригожина? Вообще это невозможно. Чтобы сделать Беларусь второй армией мира, нужно вливание миллиардов долларов в белорусскую армию, а также подготовить за короткий промежуток времени военнослужащих также невозможно. Вот это требуется годы. Вот я не думаю, что Пригожин сюда приехал на 10 лет, и за 10 лет планируется сдать белорусскую армию. Вот денег у Лукашенко нет, соответственно, это все голословное заявление. Вот и ранее еще, если взять до войны с Украиной, то Беларусь использовалась как страной транзита вагнеровцев в Африку. А они обычно именно с аэропорта Минск вылетали в Африку, в Сирию, другие страны, где принимали участие там в вооруженных конфликтах, в охране золотых приисков и других задач, которые им ставил Пригожин. Вот и как раз Пригожин в этой же речи также сказал, что мы отсюда будем отправляться в Африку. Вот. Возможно, Лукашенко договорился с Путиным именно о том, что территория Беларуси будет лагерем для подготовки тех же вагнеровцев, новобранцев, возможно, будут они привозить сами же и обучать, и далее отправлять их уже в Африку для выполнения поставленных задач. Вот мы знаем, что российских военнослужащих достаточно в Украине. То, что вагнеровцы покинули позиции, не повлияло сейчас на исход войны. Россия заполнила эти места другими военнослужащими. Вот, видимо, решили, что Вагнер пригодится в другом месте. А может ли получиться так, что Пригожин, по сути, сейчас завербует солдат белорусской армии и как раз их отправит тоже в Африку? Завербует какое-то количество, может, и завербует. Поскольку заработная плата белорусских военнослужащих низкая, и кто-то может согласиться и поехать. Но это вопрос, конечно, риторический. Нужно будет им расторгнуть контракты и с белорусской армией и вступить в армию Пригожина, так называемую. Но это не будет массово, это будут единицы людей. Угу. Появилась информация о том, что военнослужащие Беларуси проведут совместные учения с наемниками Вагнера на полигоне в Брестской области, которая граничит с Польшей. Учения анонсировало белорусское министерство обороны. Это они хотят раздражать Польшу? Да, это ответ, видимо, на саммит НАТО в Вильнюсе, который проводился в 50 километрах от белорусской границы. Вот они решили ответить учениями в Бресте. Брест фактически вообще граничит, территория Бреста, она граничит с границей. То есть с Брестской крепости можно перейти в Польшу пешком. Вот. И мы знаем, что уже прибыли как раз военнослужащие Вагнера в Брест, и они уже делают снимки с силами специальных операций 38-й бригады, которая там расположена. А как к этому приезжему вагнеровцу и вагнеровцам вообще в целом относятся граждане Беларуси? Граждане Беларуси относятся к ним, естественно же, отрицательно, поскольку всем известно, что это преступники в первую очередь. Большинство из них — это те, кто был освобожден из тюрем.
Они причастны к различным преступлениям, к убийствам. И также всем известно то, что они творили и творят, наверное, на территории Украины. Убийства, пытки, истязания украинских пленных военнослужащих. Александр, а как вы считаете, возможно ли сейчас, например, признать режим Лукашенко спонсором терроризма? Ведь он, по сути, спонсирует эту ЧВК «Вагнер», ну, дает полигоны свои, наверное, финансовый ресурс тоже здесь присутствует, политическая помощь. Вообще возможно, но на этот вопрос лучше ответят, наверное, международные юристы, но этим можно заниматься и нужно даже заниматься. Вообще, если говорить об этом террористической организации ЧВК «Вагнер» и о том, как к ней относятся в мире, какие можно сделать прогнозы? Вот если все-таки у них получится поехать в Африку, они насколько долго смогут еще там работать, или же все-таки их может скоро вообще не существовать? Я не думаю, что они прекратят свое существование, поскольку они приносят доход Пригожину. Пригожин — известный олигарх, миллиардер. Вот его заработок основной — это как раз Африка. Африканские страны их принимают, и я не вижу каких-либо изменений. Вот, и они будут продолжать свою деятельность. Президент Беларуси, самопровозглашенный Лукашенко, он подписал закон о народном ополчении. В него могут привлечь 100-150 тысяч человек. Об этом сообщила пресс-служба Лукашенко. Этот документ создает правовые основы добровольного участия граждан в обеспечении военного положения в стране. Кроме того, это создает дополнительные условия для оказания помощи территориальным органам внутренних дел. Почему именно сейчас? Лукашенко с момента вторжения, последнего вторжения российской армии в Украину, он занимается подготовкой белорусской армии к войне. И вот этот нормативный акт — это как раз также акт подготовки к этой войне. Поскольку территориальные войска, народное ополчение, они создаются только при объявлении военного положения, соответственно, уже есть планы объявить такое положение. Вот и мы знаем, что Лукашенко, он известно, что он соагрессор в войне, но мы, по нашему мнению, он не только соагрессор, он и инициатор этой войны. И он всячески желает победы Путину и помогает всем, чем может. Вот поэтому это очередной шаг к подготовке к войне для того, чтобы быть готовым к тому моменту, когда поступит ему приказ отправить белорусские войска в Украину. Я слышала одну такую интересную мысль по поводу вагнеровцев, которые прибыли в Беларусь, о том, что это, по сути, идет такая уже легкая оккупация Беларуси, и в связи с этим, возможно, Лукашенко это понял и сейчас старается сделать свою армию, которая будет потом против этих вагнеровцев бороться. О том, что Беларусь оккупирована, мы уже говорим не один год. А вот мы знаем, что Лукашенко подписал секретное соглашение с Путиным о том, что он передает территорию Беларуси в пользование российской армии. Российская армия может входить в территорию Беларуси, когда захочет, в любом количестве, находиться сколько захочет и выходить из нее. А также создана совместная группировка войск, где создан совместный штаб, которым руководят именно российские генералы. И белорусская армия входит в эту совместную группировку войск. Фактически белорусская армия принадлежит сейчас Путину, и поэтому готовь ее, не готовь, все равно они будут выполнять приказ российский. В Европарламенте предложили Международному уголовному суду в Гааге рассмотреть возможность выдачи ордера на арест Лукашенко. Как на эту новость отреагировала пропаганда, и реально ли объявить Лукашенко в розыск? Реально или нет, вопрос сложный, но мы работаем в этом направлении. Мы продвигаем этот месседж, мы продвигаем эту идею и хотим, чтобы Лукашенко признали международным преступником и осудили за международное военное, в том числе, преступление. А какая реакция пропаганды на эту возможность осудить Лукашенко? А пропаганда это восприняла сдержанно, она не хотела даже распространять эту информацию вот для того, чтобы белорусы меньше знали
отрицательной информации в отношении Лукашенко. А как вы считаете, что подвинуло заняться темой преступления Лукашенко вот именно сейчас? Ну, это не именно сейчас. Все демократические силы, которые Лукашенко изгнал из Беларуси с августа 2020 года, находятся сейчас вот в ближайших странах. И все организации занимаются тем, чтобы вернуть в Беларуси законность и правопорядок. И вот только сейчас просто были собраны материалы, достаточные для подачи в Международный суд. Вот как материалы были собраны, их сразу передали для принятия решения. Но тут же тоже материал идет только о том, что, по сути, они перевезли украинских детей на территорию Беларуси. Это в том числе не только там речь о украинских детях. Там есть также информация о соучастии Лукашенко в войне против Украины, а также о преступлениях против белорусского народа при подавлении протестов. Александр, огромное вам спасибо за включение, спасибо за информацию. Я вам желаю хорошего и удачного дня. І нагадаю, що Олександр Азаров, засновник ініціативи колишніх білоруських правоохоронців «Байпол», був із нами на зв'язку. Ну, а поки ж, друзі, додам інформації з приводу того, що дійсно вагнерівці прибувають на територію Білорусі, і, як я вже зазначала, станом на 19 липня їх вже 9 колон туди приїхало. У самій цій ПВК «Вагнер» говорять, що приблизно 10 тисяч найманців мають бути на території сусідньої держави. Але, що цікаво, що зараз вони дійсно оголосили про начебто навчання на кордоні із Польщею. І офіційно про це заявили у Міністерстві оборони Республіки Білорусь і кажуть, що проводять спільні навчання білоруської армії із цими ПВК «Вагнер». Протягом тижня підрозділи сил спеціальних операцій спільно з представниками ПВК «Вагнер» відпрацюють навчально-бойові завдання на полігоні «Брестський». Оборонне відомство Білорусі пообіцяло надати якісь деталі згодом, але вже з'явилися в мережі фото, начебто, із тренувань, які розпочалися там. Яка реакція має бути також і від сусідніх держав, я маю на увазі Польщу, тому що, наскільки відомо, після того, коли стало відомо, що вагнерівці приїдуть на територію Білорусі, Польща оголосила, що буде також укріплювати свій кордон, перекидати туди свої війська і таким чином реагувати і забезпечувати свою безпеку. Але, крім того, здається, мають бути ще якісь відповіді на ось, по суті, таку можливість, не знаю, хочуть їх роздратувати ще більше, як це можна ще назвати. Тому очікуємо на якісь заяви і від інших, зокрема, наших партнерів-друзів. У Білорусі сталася сутичка між Вагнером та прикордонниками, повідомляють у Центрі національного спротиву. За повідомленнями місцевого підпілля, в районі міста Наровля Гомельської області почалося облаштування приміщень для розміщення передових груп Вагнера. Терористи вже 19 липня провели там розвідку місцевості поблизу населеного пункту Дятлик неподалік кордону з Україною. І в ході цих дій відбулася сутичка між найманцями та прикордонниками Білорусі. Ну, мабуть, не хочуть прикордонники бачити їх на своїй території, тим паче розуміють, що якщо Вагнер зараз зробить найсильнішу, як він говорить, армію, другу армію світу, то є частина тих людей, навіть у білоруській армії, які все-таки проти того, аби найманці були на їхній території. Ну, і за інформацією Центру національного спротиву, прикордонники відійшли і не перешкоджали роботі вагнерівців. Ну, тому що їх усі бояться, бо знають, хто такі ці вагнерівці, які вони терористи, які вони вбивці. Ну, а поки ж додам також іще новин з українського фронту. Деталі озвучує наш усіх улюблений генерал Сирський. Він в інтерв'ю виданню BBC заявив, що в районі Бахмута Донецької області, де наразі йдуть важкі бої, вже створені умови, щоб українські сили оборони змогли повернути місто
під свій контроль. Ну і крім того, за словами Сирського, це не буде так, як робили це окупанти, тобто ми не будемо класти там тисячі життів наших військовослужбовців, тому що ми і робимо такі умови, аби зберегти життя кожного солдата, але при тому знищити найбільше окупантів. За словами генерала, розташування російських військ на даний час нагадує такий лук, який сконцентрований в Бахмуті, і вони перебувають у такому напівоточенні. Ну і цим просто не можна не скористатися, сказав Сирський. Відповідаючи на питання, скільки ж часу займе відвоювання Бахмуту, генерал відповів, що не знає, але буде намагатися це зробити якомога швидше. Наш народ чекає перемог, різних перемог, символічних перемог. І Бахмут – це один із тих населених пунктів, який є важливим для нас. Тут навіть справа честі, тому що насправді багато наших військових поклали своє життя за це місто, тому його потрібно точно повернути. Ну і через Бахмут йде дорога з Дебальцевого, дорога з Сіверська, дорога з Горлівки, дорога з Константинівки і дорога зі Слов'янська, тобто це центр, де сходяться всі інші шляхи. Ну і тому нам точно потрібно це зробити і повернути місто під наш контроль. А для того, аби ми це зробили швидше, нам наші партнери надають більше озброєння. І, зокрема, про це ми зараз поговоримо з нашою гостею. Олександра Устінова, народна депутатка, керівниця ТСК для контролю за використанням озброєння. Пані Олександро, вітаю вас. Доброго дня. На САМСи, артбоєприпаси і засоби протидії БПЛА. Сполучені Штати Америки офіційно оголосили про новий пакет військової допомоги Україні на понад 1 мільярд доларів. І, як повідомляє прес-служба Пентагону, цей пакет, який включає критично важливі засоби протиповітряної оборони та боєприпаси, що він дійсно може нам допомогти у цьому контрнаступі. Можете більш детальніше, будь ласка, розказати про цей саме пакет допомоги і чи вже прибуло це озброєння, якщо вже офіційно про нього озвучили? Ні, насправді це те озброєння, яке будуть лише зараз, яке нам зараз закуповує Пентагон, тому що зазвичай, якщо ви подивитеся, американці постачають нам озброєння по програмі PDAT, так називаємо Presidential Drawdown Authority, це коли вони своє озброєння передають нам. Оце озброєння, звичайно, приїжджає швидше, тому що це озброєння, яке в них лежить на складах, і які вони можуть нам надати досить швидко. Якщо говорити про це озброєння, яке зараз нам будуть поставляти, це воно закуповується по програмі USAI, це Ukrainian Security Assistance Initiative. Тобто це та програма, яку започаткував американський уряд ще в 2018 році, якщо я не помиляюсь, ще раніше, по якій нам закуповують у виробників напряму або у інших країн те, що в них є на складах, щоб поставити в Україну. Тобто, якщо ви бачите, там є 4 комплекси на САМС. Це дуже круто, тому що це дозволить нам це одна з найкращих систем протиповітряної оборони, яка зараз настоїть на озброєнні, це спільна розробка Америки та Норвегії. І норвежці нам свого часу, ще в липні минулого року, перші підтвердили, що вони готові разом з американцями постачати нам це. Якщо говорити з точки зору контрнаступу і те, що нам зараз дають, ми бачимо, що там є досить велика кількість дронів, камікадзе, такі, наприклад, як Switchblade. Там є Phoenix Ghost, які нам теж будуть давати. Ми бачимо, що там є артилерійські снаряди 152-го калібру. Це фактично це пострадянський калібр, тому що вся натівська система йде. Другі – це колишні радянські, які ми використовували на великій кількості нашої техніки. Тому, скоріш за все, це закупівля в країнах, які мають це озброєння, тобто це пострадянські країни або країни Східноєвропейського блоку. Ми бачимо, що там є ракети ТОУ, це ті, які використовуються зараз на машинах піхоти, це фактично протитанкові ракети, які зараз допоможуть нам саме в контрнаступі. І ми бачимо, що там велика кількість іде також для розмінування, тому що всі розуміють, що зараз одна з ключових проблем, з чим стикнулася зараз наша армія, це те, що всі території заміновані. З однієї сторони, через те, що всі території заміновані, нам було легше переконати наших партнерів нещодавно надати нам касетні боєприпаси, які вже приїхали в Україну, тому що вони дуже довго вагалися. Більше, майже рік ішли перемовини про те, щоб нам надати ці касетні
ряди, коли вони зараз зрозуміли, що ми все одно йдемо по замінованим територіям, нам доводиться їх розміновувати, то ми їх переконали, що нам треба давати касетні боєприпаси, які ми зможемо використовувати, і потім самі ж фактично і ті, які будуть, які не розірвуться, це від 1 до 3%, ми будемо самі розміновувати. Пані Олександро, повідомлялося, що слідом за цим пакетом військової допомоги Сполучені Штати оголосять про ще один окремий пакет на суму близько 400 мільйонів доларів, який включатиме більше боєприпасів для комплексів протиповітряної оборони, а також боєприпаси для систем Петріот і установок Хаймерс. Про це повідомляє CNN, посилаючись на слова американських чиновників. Ну і загалом, якщо говорити також і в контексті цього пакету, і ви згадали про боєприпаси касет, одна із причин, яку називали у Пентагоні, чому нам таки погодили їхню передачу, це те, що у них є проблема із виробництвом артилерійських снарядів. От чи дійсно вона існує і чи можуть наростити виробництво цього озброєння? Так, насправді це величезна проблема. Я можу просто навести вам цифри. До початку повномасштабного вторгнення Росії 24 лютого Америка виробляла в місяць десь близько 15 тисяч снарядів. Для вашого розуміння, ми в день 6-8 вистрілюємо. За два дні вистрілювали те, що американці робили за місяць. Ви бачили всі ті, що були злиті файли Пентагону. От на той момент нам Америка віддала майже мільйон своїх снарядів. Тобто, насправді ми вигрібли всі склади, які ми могли вигрібти. Запустити нове виробництво – це досить, особливо в таких бюрократичних країнах, як там Сполучені Штати, чи Європа, це займає певний час. Тому що, я вам скажу чесно, це навіть для цього треба отримувати спеціальні навіть екологічні дозволи. Тому те, що американці зараз зробили, фактично в них всі їх виробництва по боєприпасам працюють в дві зміни, нон-стоп, для того, щоб мати можливість забезпечувати Україну, але цього все одно недостатньо. Зараз європейці вже зрозуміли, що теж треба запускати виробництво. Зараз і Німеччина запускає виробництво, і інші країни. Єдине, що ми маємо теж розуміти, що вони частково будуть поповнювати свої запаси, які вони нам віддали, частково будуть давати нам. Але ми також маємо розуміти, що ми теж якби працюємо в цьому напрямку. Ми запускаємо своє виробництво боєприпасів, так маємося зараз прикривати свої частково своїм власним виробництвом, що не так просто, тому що ми розуміємо, що коли ми бачимо прильоти по різним областям, ми розуміємо, що їх розвідка працює, вони також намагаються дуже бити по нашому виробництву. Тому я скажу так, чи світ розуміє, що потрібно зараз запускати виробництво, так? Чи це легкий процес? Ні. Але те, що рік тому вони навіть про це не думали, коли ми їм, знаєте, десь в квітні, в травні місяці казали, що вам вже потрібно нарощувати своє виробництво, тому що це війна не на один день, ми зараз це зрозуміли. І зараз вони запускають якраз ті виробничі потужності, і не лише боєприпаси, до танків. Подивіться на величезні пакети допомоги від Німеччини, яка нам ще рік тому не хотіла взагалі нічого майже давати, а зараз віддає свої найкращі системи Айріс протиповітряної оборони. І Леопарди запускає їх виробництво. Це показує, що все ж таки Європа зрозуміла і готова стояти з нами пліч-опліч, що це так само їх війна. Якщо говорити про протиповітряну оборону, то це зараз найбільш наше вразливе фактично місце. Ми ж бачимо, яка величезна кількість ракет запускається по нашим містам кожного дня. Для чого це робиться? Щоб виснажити нашу систему ППО. Тому що, з однієї сторони, вони розуміють, що, якщо говорити так, ракет для ППО в усьому світі не так багато. І зараз вже теж починають розуміти, що потрібно запускати це виробництво. По-друге, вони дуже дорогі. Тому, запускаючи дешеві шахіди, які коштують 10 разів дешевше, ніж одна ракета там Айріса, вони фактично виснажують нашу систему і намагаються зробити все, щоб нам не було чим захищати небо. З іншої сторони, ми бачимо, і це дуже добре, що партнери готові нам віддавати свої установки, свої системи. Тому ми бачимо, що більше на санкцію приїжджаємо, бачимо, що нам патріоти віддали те, що колись здавалося неможливим. Пані Олександро, а чи можете ви, будь ласка, нам наостанок більш прояснити ситуацію із навчанням на винищувачах F-16? Адже знаємо, що Сполучені Штати ще 16 липня дозволили європейським країнам розпочати це навчання, але вони ще не розпочалися. І, за словами міністра оборони Резнікова, ймовірно, вони розпочнуться тільки в серпні. Чому йде ось таке затягування по часу? Насправді ми маємо розуміти, що навчання пілотів – це унікальний продукт. Тобто для того, щоб навчати одного пілота, це треба величезна кількість
інструкторів техніки, обслуговуючого технічного персоналу. І, на жаль, всі ці контракти на роки вперед були зайняті вже іншими країнами. В нас є декілька баз в Європі, на які ми сподіваємося, будуть відправлені на навчання наші пілоти. Хоча, звичайно, хотілося б, щоб їх відправило навчатися в Сполучені Штати. Але так як лідерство по навчанню наших пілотів на себе зараз забрали європейські країни, і вони фактично дотихли Сполучені Штати, заявивши, що вони готові вчити пілотів, будь ласка, дайте нам цей дозвіл, то зараз лідерство лежить на них. Але проблема в тому, що, наприклад, та база в Румунії, про яку всі говорять, вона ще не готова. Ми говоримо про те, що нам потрібно зараз, в першу чергу, наших хлопців, наших пілотів відправляли на навчання в той же самий Тусон, де зараз навчаються пілоти інших країн, і нам треба зараз домовлятися з цими країнами, щоб фактично нам віддали їхні місця. І вони втратять величезну кількість часу, тому що вони вже вчили своїх пілотів, які перервуть навчання, і потім майже з нуля доведеться вчитися по-новому. Але зараз має бути створена коаліція, і ми зараз маємо зменеджерити цей процес, щоб всі країни європейські між собою домовилися, що українські пілоти – це зараз пріоритет, і ми готові віддавати всі свої місця, віддавати всі свої авіабази для тренування їх. Сподіваємося, що зрозуміють і нададуть. Пані Олександро, вам дуже дякую за включення. Спасибі за те, що роз'яснили нам. І нагадаю, що Олександра Устінова, народна депутатка, керівниця ТСК для контролю за використанням озброєння, була із нами на зв'язку. Ну і, друзі, ми зараз йдемо на коротку паузу. Ви не перемикайтеся, тому що ми одразу за декілька хвилин повернемося і продовжимо. Будемо говорити про актуальні події, тож залишайтеся з нами.